Якщо так узагальнено говорити про ситуацію на полі бою, то наразі можемо сказати, що ініціатива за плечима наших воїнів на більшості ділянок десь ми наступаємо, десь обороняємося. Тому про все будемо говорити власне за порядком і трохи детальніше. Перейдемо до Купінського напрямку, де Тривалий період тривали атаки ворога в сторону Куп'янська, там і Сінківська була під Сінківка, була під ударом, і намагалися вони трошки розтягнути наші підрозділи, щоб щоб знайти а, десь слабкі місця в нашій обороні і таким чином прорвати. Їм попередньо зробити це не вдалося і десь ми маємо розуміти, що вони будуть намагатися далі. Пробувати це робити, десь штурмувати, десь атакувати, десь можливо підтягувати свої резерви, бо це відбувається дуже часто враховуючи, що ну фактично від переднього краю до території Російської Федерації 25 кілометрів. Тобто, завести боєприпаси, завести там резерв, підкріплення, завести техніку для них. Це питання ну, буквально півгодини. Мені здається, враховуючи ось такі відстані. Дуже активно працює. Наша артилерія, але ворог у відповідь завдає авіаційних ударів. І за минулу добу такий один прийшовся в районі Котлярівки Харківської області, також під артилерійським і мінометним вогнем населені пункти Борова, Купінськ та Кислівка на цій ділянці. Але особливих просувань з боку ворога немає наразі. Що ж, якщо говорити про Креміну, то Особливо там змін якогось немає. Зрушень на лінії фронту в принципі. Теж генштаб говорить лише про те, що проти... противник вів безуспішні наступальні дії у районі Нової Горівки Луганської області. Також активно працює авіація ворожа на цій ділянці, і їхня артилерія та міномети на жаль не замовкають. Але тим не менш, ця кількість вона дещо зменшилася за останній період. Це не свідчить про якусь нестачу боєприпасів. Скоріше вони просто економлять снаряди для моменту, коли ймовірно наші підрозділи... Розділи будуть атакувати їхні позиції і прикриття артилерією ворогу. Вона фактично необхідна. Тому, можливо, з цим самим пов'язано дещо зменшення обстрілів, але вони не припиняються. І в таких умовах працювати досить таки важко. Нашим воїнам прийдемо до бахмутського напрямку. Продовжується бойова робота наших сил оборони на флангах від цього міста. Зокрема, за останніми повідомленнями від наших військовослужбовців, які у своєму телеграм-каналі, написали про те, що цієї ночі наші сили активно рухалися вперед південніше від Бахмута, мають полонених росіян і чекають, щоб повідомити. Гарні новини і анонсують, що одного дня Бахмут буде вільний. Дуже подобається налаштування наших ворог, наших військовослужбовців у порівнянні з ворогом, тому що е, от. Таке воно більш позитивне. У той час я бачу, що пишуть і російські так звані воєнкори, що десь на окремих ділянках їм багато чого бракує, що десь немає коннекту з їхніми командирами. Солдати не знають, що їм робити, не знають, як відбув... відбува відбиватися, і є певні проблеми із забезпеченням на певних позиціях. Це те власне, що я вичитував в їхніх там телеграм-каналах і інших. Ресурсах, де вони про це пишуть, але кожне таке повідомлення воно є досить хорошим для нас. І сподіваємося, що ось така тенденція в нас бережеться, і таких проблемних моментів в підрозділах ворога буде дедалі більше. Важко там просуватися дуже важкою є ситуація з рахунок резервів, які постійно підтягує ворог і. Тактика мобільних груп не не дозволяє повністю моментально і блискавично знести там усі їхні позиції. Це планова поступова робота, яка і виконується нашими захисниками. Щоб допомагати їм, закликаю вкотре вже донатити на збройні сили України. Шановні глядачі долучайтеся до збору коштів. Знаю чудово, що постійно є необхідність в дронах, мабуть, найбільше зараз, бо сучасна війна просто вимагає вашої присутності. У небі, так би мовити, в плані розвідки, в плані там, і е, координації місцевості там, і тому подібне. Тому долучайтеся і візьміть собі таку. Хорошу звичку замість однієї чашки кави, умовно, там ті самі 50-60 гривень задонатити на наші підрозділи, які виконують бойові завдання. Це зайвим точно не буде. Щодо Авдіївки, ситуація особливо не змінюється за останній період. Ворог десь намагається наступати, намагається просуватися, але їм не вдається це робити. Наші захисники відбивають атаки, і з цього приводу генштаб говорить нам наступне: що просто ворог завдав артилерійських та мінометних обстрілів по низці населених пунктів. У Донецькій області довкола Авдіївки ось величезну величезні збитки і горе і страждання приносить нам російська артилерія, тому що вони не дивляться, куди бити, як бити, просто хаотично подекуди задають ударів навіть по житлових кварталах. і на превеликий жаль але гинуть звичайні цивільні люди, які досі проживають неподалік від бойових дій у своїх домівках. Тому ось такою є. Ситуація, якщо приходити до півдня нашої держави, то інформації небагато, відверто кажучи, знаємо про те, що тривають бої у напрямку Вербового, у напрямку Новопрокопівки, врешті-решт, і більше інформації як такої, в принципі. Немає останнє про що е, говорив речник об'єднаного прес-центру сил оборони таврійського напрямку: про те, що от Росіяни, які е, втратили е, свої позиції поруч зі Старомайорським, от вони намагаються відновити е, свої е, втрачені ось ці ділянки території, якось контратакувати. І теж такий досить цікавий момент, що бояться, схоже, що розповідати про ось ці втрати з їхнього боку своєму команду. Дованього, чим це зумовлено, невідомо, можливо, там командувач поставив їм якийсь ультиматум, мовляв, там або ви стоїте там до останнього, або я сам вас розстріляю умовно. Бо ми чудово розуміємо, що присутні так звані заградотряди з сторони ворога, які своїх же, але женуть назад у бій, попри те, щоб там не відбувалося. Тому так бойова робота наших підрозділів продовжується і на цій ділянці, власне, і от речник об'єднаного. Прес-центру оборони таврійського напрямку пан Штопун анонсував, що зовсім скоро ми зможемо там і щось більше розповісти, і так би мовити, анонсував хороші новини з цієї ділянки, тому. Будемо очікувати і вірити у наші збройні сили України. Щодо роботи, що хотілося додати: що найімовірніше от ці атаки в напрямку вербового вони направлені на те, аби просунутися між вербовим і е, ось новопрокопівкою на цій ділянці, бо фактично це місце, де можна якось спробувати обійти е, ці е, фортифікаційні споруди, так ці окопи ворога, і у випадку, якщо нам вдасться глибоко. Там прорватися в тил ворога тоді можна розширювати контрольовану територію. Наразі саме така робота і продовжується з боку наших сил. За що величезна подяка і пошана нашим воїнам щодо херсонського напрямку, то змін особливих немає. Лише я думаю, що з часом ми почуємо, що там насправді відбувається, і ось про якісь певні спецоперації наших підрозділів повідомлять зовсім і зовсім скоро. На сам кінець, тимчасово Окупований Крим, це місце, де неспокійно вже, мабуть. Дуже довго, тому що за останній період особливо часто долітають до них якісь безпілотники, були атаки крилатими ракетами, тому ось е таким чином все менше військових об'єктів з боку ворога вони працюють надалі на території тимчасово окупованого Криму. Тому робота по логістиці вона продовжується. Атаки вони продовжуються, і якщо враховувати динаміку останніх днів, то схоже, що надалі буде лише збільшуватися і це. Це справді дуже хороші новини.